сили Росії теж летіли шахеди і ракети вже в український бік, в бік української території. Запускали шахеди із Курської області, аеродром Халіно, і ці шахеди летіли на Київщину, на Житомирщину, власне, північ, центр України. Опинилися під ударами шахедів, якраз ударних цих баражуючих боєприпасів. А крім того, росіяни запускали і ракети різних типів, і повітряного базування, із бомбардувальників стратегічних Ту-95. Очевидно, це йдеться про ракети Х-101-555, які запускали о 3:30 посеред ночі із району Каспійського моря зі стратегічних бомбардувальників. Крім того, було зафіксовано приблизно у цей же час, трохи раніше, о 2:52, пуски ракет типу «Калібр» в напрямку Одещини. І Одещина опинилася під ударом «Калібрів». Ми будемо сьогодні спілкуватися і, власне кажучи, з представниками Одещини. Сергія Брачука чекаємо в нашому ефірі. І також із коментар, сподіваємося, отримати із Києва. Адже Київ опинився і під ракетною, і під шахедною атакою цієї ночі. Київ і Київщина. І, на жаль, є інформація станом на цю хвилину, що в столиці внаслідок ворожої ракетної атаки загинуло двоє людей. Йдеться про охоронців підприємства, двох чоловіків, 26 і 36 років. Ця інформація вже офіційна від Київської військової державної адміністрації міста. Так, і ось бачимо, власне, наслідок цього влучання уламків. Сталася пожежа велика. Йдеться, зокрема, про падіння уламків ракети чи шахеда. Зараз будемо уточнювати. В Дарницькому районі, зокрема, на площі, на будівлю торгового центру «Ашан». І також у Шевченківському районі теж падіння уламків на територію нежитлової забудови зафіксовано. Загалом протиповітряна оборона знищила над Київщиною і в повітряному просторі столиці понад 20 ворожих цілей цієї ночі. Тобто атака була надзвичайно масованою, але бачимо, на жаль, без постраждалих і навіть без летальних випадків не обійшлося. І зараз детальніше про ситуацію, власне, у столиці станом на ранок будемо розпитувати у Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Михайле, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю. Що ж, розкажіть, будь ласка, власне кажучи, про те, якою була ця ніч, і дійсно, де найбільш найтяжчі, скажімо так, наслідки от падіння уламків чи прильотів ворожих ракет шахедів? Ну так, ніч була складною. Такого потужного нападу Київ не відчував з весни. Ворог здійснив цього разу комбіновану масовану атаку із використанням безпілотників ракет. Попередньо це були баражуючі боєприпаси «Шахет». За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, кілька груп дронів прямували на Київ з різних напрямків. Потім столиця була атакована ракетами, які були випущені з літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Загалом силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом було знищено понад 20 ворожих цілей, але точну кількість і тип, і ракет, і БПЛА офіційно вже оприлюднять повітряні сили.